Добрий вечір, в ефірі студія «Репортер», я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про монетизацію пільг та субсидій. В гостях керівник департаменту соціально-сімейної політики Лілія Коваленко. Добрий вечір, вітаю вас. Добрий. Сьогодні на апаратній нараді губернатор Одещини підіймав питання щодо надання субсидій. Ми про це теж поговоримо, про проблемні питання, але в фокусі нашої розмови зміни в алгоритму оформлення субсидій, не нарахування, а оформлення субсидій. Які зміни відбуваються, що потрібно знати нашим громадянам, людям, які, так скажімо, претендують на дотації, компенсації, витрат на комунальні платежі? 27 грудня 2018 року прийнята була постанова урядом номер 1176, деякі питання призначення субсидій в грошовій формі, яка набрала чинність з 1 січня 2019 року. Що це значить для наших громадян, для наших людей? Перш за все, ці люди, які отримували субсидію і їм нарахували цю субсидію до 1 січня 2019 року, їм нічого робити не потрібно. Вони отримують субсидію за старим порядком. Тобто, всі нарахування по субсидіям йдуть постачальникам комунальних послуг, люди сплачують свою обов'язкову частку платежу, і на цьому таким чином вичерпані підприємством та нами вичерпані. Що стосується цих людей, які подають заяву з 1 січня 2019 року? В цій заяві вони обов'язково повинні зазначити номер телефону. На що це потрібно? Це потрібно для того, щоб на цей номер телефону щомісяця приходило смс-повідомлення про ці кошти, які будуть перераховані відповідним підприємством. Вони будуть приходити, це повідомлення, однією сумою. Також буде приходити повідомлення, скільки людина повинна сплатити вже за кожним видом окремо по кожній послугі підприємствам-надавачам послуг. Тобто людина не повинна буде звертатися, переживати, чи надійшли ці кошти, чи ні, в якому обсязі. Вона це все буде бачити в своєму смс-повідомленні. Єдине обмеження, яке є, один телефон може використовуватися тільки на одну адресу. Тобто він не може дублюватися по базі, щоб не було путаниці. Яким чином це буде відбуватися? Управління соціального захисту нараховує субсидії і щоденно направляє реєстри цих оформлених субсидій до Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики щоденно перераховує кошти відповідно до призначеної субсидії на Ощадбанк. А Ощадбанк щомісячно до 18 числа відправляє повідомлення людям про те, що такі-то субсидії і надійшли на їх особисті рахунки, відкриті в Ощадбанку, і такі-то суми вони повинні ще сплатити. По закінченню опалювального сезону люди, які заощадили кошти за опалювальний сезон, зможуть невикористані залишки цих сум зняти за своїх особистих рахунків. Потрібно цей особистий рахунок відкрити, наскільки я розумію. Він буде відкриватися в залежності від того, як людина буде писати нам заяву на призначення субсидії. Тобто людина буде писати одночасно заяву на призначення субсидій і на відкриття рахунків. І автоматично це вже буде відкриватися рахунок Ощадбанку. В новині Кабміна є згадка про три етапи цієї реформи, цих змін. 1 січня, 1 травня, ще один етап. Я так розумію, це якісь закінчення чи продовження? З 1 травня, тобто я трошки повернуся назад. Як це відбувалося раніше? Після закінчення опалювального сезону, начиння опалювального сезону, в автоматичному режимі відбувався перерахунок на наступний сезон для тих, хто вже отримував субсидії. Цього разу так не буде. Чому? Тому що людям необхідно звернутися, заповнити новий зразок заяви, декларації та зазначити номер телефону обов'язково. І таким чином з 1 травня 2019 року абсолютно всі громадяни, які будуть отримувати субсидію, вони будуть користатися правом цієї грошової допомоги або будуть користатися монетизацією. Це зручний такий момент. Ми повернемося к цьому питанню за кілька місяців, подивимось, як буде, чи буде зручніше нашим громадянам.
Чи готові за новими такими правилами, за новим алгоритмом працювати не тільки в обласному центрі, а в районах? Чи тримаєте зв'язок з підлеглими в 20, більш ніж 20 районах Одещини? Так, на сьогодні Одеська область повністю готова до цього процесу. На рівні Міністерства соціальної політики відпрацьовані відповідні програмне забезпечення, відпрацьовані відповідні механізми. На рівні районних та міських управлінь в області визначені відповідальні виконавці і відпрацьовані цифрові підписи цих виконавців та відпрацьовані канали зв'язку, по якому будуть надаватися відомості до Мінсоцполітики. Ще таке питання, коли ми кажемо про монетизацію субсидій, так, монетизацію також пільг. Ми пам'ятаємо, як в минулому році дуже багато говорилося про монетизацію пільг саме нашим громадянам на громадському транспорті, на транспорті обласні перевезення, перевезення по країні. Чи вступило в дію це те, про що говорилося в минулому році? Чи діє воно хоч там в якихось областях? Монетизація на рівні, на пільговий проїзд. Так, так. Так, вона діє. На рівні обласної державної адміністрації прийняте розпорядження, відповідно до якого визначені суми на місячний проїзд. Але відповідні рішення повинні затвердити на рівні кожного міськвиконкому, кожної об'єднаної територіальної громади. На жаль, на сьогодні таке рішення прийнято тільки в Арцизькому районі, але я ще не бачила цього рішення, щоб зазначити про механізм або про суми, які там вони зазначили. Тобто це вже було зараз найближчими днями. Тобто тільки одна рада прийняла таке рішення. Тобто в цьому році ми будемо працювати з цього приводу. Але, на жаль, суми, які закладають в бюджеті, да, да, вони дуже маленькі. Тобто це кілька там перевезень? Да, да. Відповідно до постанови, монетизація підлягає не менше 30 перевезень в місяць. Але ми, аналізуючи ці кошти, які були заложені в попередні роки, це надто мало для того, щоб перейти до монетизації. А це 30 перевезень, вони ж різні. Людині не завжди потрібно їхати, там, наприклад, саме там, з селища там, в районний центр. Можливо, це одна поїздка там, до нашої столиці чи в інші міста України. Ну, тому на даний час по області ці райони та міста, які заклали кошти, вони відпрацьовують за фактичний проїзд. Тобто людина проїхала один раз, підприємство відрахували кошти за один проїзд, 5 раз за 5 раз. Тобто не дають за 30 разів людині на руки, як це потрібно відповідно до постанови. А ще таке уточнення, ще питання, раз ми затронули цю тему. Деякі перевізники працюють так. Я беру 5 чи 6 пільговиків, а остальні я не можу брати. Це така позиція правильна чи неправильна? Не, це не правильна позиція, бо відповідно до чинного законодавства перевізник не має права відмовити пільговику у проїзді. Тобто незалежно від того, отримує він кошти чи ні. Ну, бо це не передбачено чинним законодавством України. І ці питання перевізник має вирішувати з місцевою владою. Тобто з місцевою владою, з обласною владою, з державою, але люди, пільговики, не повинні ніяк відчувати яких там непорозумінь во взаємовідносинах між владою та перевізниками. Теж будемо повертатися до цього питання і стежити за роботою наших перевізників і місцевої влади. На сьогодні на апаратній нараді губернатор Максим Степанов піднімав питання тих людей, яким з якихось причин відмовили в субсидії. Поясніть, що це було нашим телеглядачам, сутність діалогу з паном Степановим. Всіх, кому призначається субсидія, вже звикли до того, що в нас майже кожні півроку змінюється порядок. Вносяться якісь уточнення, якісь додаткові умови додаються, або які дозволяють отримувати субсидії, або які забороняють. І з 1 травня 2018 року були прийняті більш жорсткі умови для того, щоб призначити субсидію. На підставі цих умов близько 30 тисяч
домогосподарств отримали відмову. Це з тих, хто вже отримував субсидії, так, раніше. Отримали відмову на призначені субсидії і залишилися без такого виду соціальної допомоги держави. З 1 жовтня 2018 року, тобто через майже півроку, ці умови були пом'якшені. Після чого, після того, як я ж знов доповідала на апаратній нараді, Максим Володимирович доручив дійти до кожного, хто втратив таке право за попередніми більш жорсткими нормами, запросити, дати роз'яснення у разі потреби. І разом з тим, з цим процесом, більше звертатися до населення, роз'ясняти, які умови дозволяють отримувати субсидії, які не дозволяють, для того, щоб залучити найбільш, якомога найбільш, більше коло людей. Таким чином, управління соціального захисту в телефонному режимі, повідомленими письмовими, роз'яснені на телебаченні, на ефірах різноманітних, запрошували громадян прийняти участь у державній програмі. І завдяки цьому з 30 тисяч звернулося майже 19 тисяч громадян, яким 15,5 тисяч було призначено субсидію. Це з тих, кому було відмовлено після 1 травня 2018 року. Це люди знову звернулися такі, да? Так, вони... 19 тисяч звернулися з тих 30, і 15,5 була призначена субсидія. Взагалі багато, в тому числі і опоненти діючої державної, там, центральної влади говорять про те, що більш жорсткими стають умови для отримання субсидій. Чи суперечуєте цей факт, чи такі є пом'якшення, дійсно є пом'якшення, а не лише там на бумагі, там, на документі. Це серйозні такі поступки людям йдуть. З 1 жовтня 2018 року значно пом'якшились правила призначення субсидій. Ми про це говорили дуже багато разів, але я наведу буквально два приклади. Так, дуже важливо. Це ті люди, наприклад, отримали право, які не працюють, раніше це було суворо заборонено, які хворіють або яких є у родині нарко- або алкозалежні громадяни. Такого правила не було. І за цією підставою багато сімей не отримували субсидію. Чому? Бо такому непрацюючому рахувалося 3 неприжиткових мінімуми, тобто одразу рівень доходів перевищав рівень обов'язкового платежу. І другий приклад, коли дозволили з 1 жовтня знову ж таки безробітним у сільській місцевості знову таки ж не враховувати ці 3 прожиткових мінімуми. Це таких найбільш 2 значніших приклади. А таких прикладів я можу навести низку. Тобто цілий ряд родин отримали змогу отримувати субсидію. Наприкінці минулого року ми не встигли зустрітися з вами, але відбулася сесія обласної ради. Завжди дуже багато питань на неї виноситься різного блоку, там соціальні, гуманітарні, економічні. Завжди є питання блоку соціальної та сімейної політики. Чи всі побажання вас, ваших колег, врахували депутати обласної ради? Теж, може, якщо можна, кілька прикладів, які питання ставили з перспективи на 2019 рік? Я дуже вдячна депутатському корпусу нашої Одеської обласної ради, бо всі ініціативи, які заклала в програму соціальний захист населення Одеської області обласна державна адміністрація, департамент, всі були враховані і програма була прийнята без змін. Без урізань. Без змін. І це, мабуть, перший рік, коли обсяг програми і обсяг фінансування відповідає абсолютно. Тобто ми ставимо знак рівно, і кожен пункт програми забезпечений коштами. Основна програма, наскільки я розумію, захист турбота була у нас така програма. Да. Ну, зараз вона називається «Соціальний захист населення в Одеській області». І виділені кошти на всі ці заходи, які були і в попередні роки, і навіть збільшено. Збільшено коло цих отримувачів. Наприклад, з'явився новий пункт програми – це надання
одноразової щорічної допомоги членам сімей загибших робітникам правоохоронних органів, того, чого не було у попередні роки, збільшена виплата нашим ветеранам Другої світової війни, також цей рік 2019 – це рік 75-річчя перемоги у Другій світовій війні України. І ми заклали додаткові кошти, додаткові щоразові виплати до цієї категорії. Тобто суттєво ще й збільшився обсяг цієї програми. Дякую, пані Лілія, за те, що ми проговорили цю важливу тематику. Ми говоримо лише поки що про теоретичний аспект алгоритму, нового алгоритму оформлення субсидій. Будемо обов'язково стежити за живими прикладами, звертатися також до преси, щоб висвітлювали ці, можливо, дещо проблемні питання, але актуальні. Заходьте ще з різними соціально значущими новинами. Залишайтесь на репортері. До зустрічі в ефірі. З вами був Віталій Хемій.